27 лютого дитячий садок номер 2 у селищі Міжгір'я приймає вимушених переселенців. З початком військової агресії Росії заклад перетворився на прихисток для цілих родин, що змушені були тікати від війни. Стараємося, щоб все було смачно, знайомимо людей з нашою національною кухнею, деякі страви їм дуже подобаються. Стараємося всім колективом, щоб було людям хоча б трошечки їм замінити домашні умови. Наразі у закладі перебувають люди різної вікової категорії. Від 4 місяців і до 82 років. Дитинка в нас є 4 місяці, і бабуся в нас є 82 роки. 71, 73, 74. У нас є 14 людей, от таких 60+. І 23 дітей. Менші трошки легше переносять цю всю ситуацію. Старші, оці підлітковий вік, дуже тяжко переносять, дуже тяжко. Приходили до нас і психологи, і з позашкільної освіти з ними постійно займаються, їм дуже подобається, і з бісеру вони плетуть, і малюють, і квіти роблять. Жителів садочку забезпечують і харчуванням, готують для них місцеві кухарі, ознайомлюють із закарпатською кухнею. Готуємо, стараємося такі домашні страви, всі на домашній смак. Сьогодні на обід у нас був борщ, на троє пельмені були, на вечір плов буде. Сьогодні порадують гостей домашніми пельменями. Дівчата-кухарі кажуть, ліплять із задоволенням. Зараз ми готуємо для наших гостів пельмені. Домашнє воно саме смачне. Ми хочемо, щоб вони відчули, що ми тут їх полюбили по-справжньому і гарно до них відносимося. Коли ми приносимо їм зранку сніданок або обід постійно, ми чуємо спасибі, дуже смачно, питають рецепти в нас, як ми це готували. Готують з любов'ю. Місцеві жителі піклуються про вимушених гостей та прагнуть зробити їх перебування у Закарпатті якомога комфортнішим, адже вже встигли їх полюбити.